Як у вас розпочався ранок, але у кожного, знаєте, своя філософія, своя магія ранку. Цього року я вирішила робити все ж таки щоденні зарядки. Пінчук щось там мені теж обіцяв, але там, знаєте, як то кажуть, сторіс не бачила, значить не робив. І сьогодні у нього буде на це інтерв'ю нова співведуча. Я повністю, знаєш, буду спокійна, що ти будеш під контролем у красивих жіночих спортивних руках. З тебе зроблять ягідку-цукерочку до сезону весни. А я просто буду відпочивати, пити чай і за цим усім спостерігати. Я тебе чіпав, скажи мені, будь ласка. Я вже переодягнувся, знаєте, сам підписався, тому що я ж виставляю в історії, не сфотографував, значить не був. Ранок я не знімаю, але у мене також є ранкова руханка. Ангеліна не бачила. Ми її не бачили. Каже, значить, відповідно, сам відбувайся. І на цю ранкову руханку ми запросили Світлану Садову, майстриня у спорті, пауерліфтингу. Я не знаю, якщо я б сказав би просто майстер спорту, мені б сказали, а де? Ось гендерна рівність і тому подібне. І також консультант-дієтолог. Добрий ранок. Добрий ранок. Я надіюся, що я сьогодні буду живий, вийду звідси, бо мені сказали, що сьогодні буде руханка. Ох. Не надійся. Мені вже подобається це. Світа, будь ласка, можна за всі ранкові ефіри, щоб він зараз просто випав зі студії? Я вже вас залишаю. І задоволенням. Як пішло? Я це люблю. Так, розкажи, будь ласка, що мене сьогодні чекає, що ми будемо розігрівати і що, можливо, будемо прокачувати? Ну, так як нам потрібно перед тим, як зробити деякі вправи, завжди зробити руханку, розігрітися. Ми сьогодні зробимо деякі аеробні рухи для того, щоб розігріти тіло, починаючи зверху донизу. А після цього ми зробимо 4 вправи, які йдуть на все тіло. Ми розігріємо повністю кожну м'язу нашого тіла. Вони будуть базові, тому я раджу всім кожного ранку виконувати таку руханку разом з цими 4 вправами. І це буде дуже вдалий початок для того, щоб розпочати. Тому що іноді люди не розуміють навіть, з чого починати. Ось саме з цих вправ, саме з цієї руханки можна починати. А мені вже страшно, що це за руханка, коли сказали, зробіть мені, будь ласка, так, щоб це все було легко. Да, не надійся, буде важко. Давайте будемо розпочинати. І робити невелику руханку, розігріватися. І також, якщо ви перед телеекранами і знаєте, що вам потрібно розігрітися, але так, не знаєте як, давайте разом з нами будемо розпочинати. І встаємо, починаємо. Світлана, будь ласка, я буду лише повторювати. Так, давайте так, ми почнемо з самого звичайного руху. Ноги на ширині плечей, ми зараз будемо в сторону. Ми все робимо на 8 рахунків. 2, починай. 3. Ми трішечки підсідаємо. 4. Ширше. Ноги прямі, тянеш носок. 5. Ага, все, я понял. Тянеш носок. 6. І трішечки корпуса вперед. 7. І ще один раз. 8. Тепер ми включаємо м'язи наших дельт. Ми розігріваємо їх. 2. Видах. 3. Ми розсікаємо повітря знизу. Більш активніше. Сонце, 4. Ось, да. Видах. 5. Нам, до речі, казали, 6. Що можна... 7, робити все. 8. А тепер у нас плече і рука йде на рівні голови. 2. Весь час тянеш носочок. Видах. 3. Ви там напишіть в коментарях. Видах. 5. Ви собі розуміли, що можливо хтось займається. 6. Можливо, хтось сміється з того, яке це виконую. І 8. Тепер ми робимо закидання гомілок і зводимо лікті за спиною. 3. Трішки назад, будь ласка. 4. Камера бачила. 5. 6. Ти намагаєшся не просто назад ногу, а торкаючись до ягодиць. От. Я так роблю, коли засидів повністю. Дуже, до речі, гарна вправа. Да. Ми зводимо лопатки обов'язково. І ще 3. 1. 2. І 3. Тепер ми зараз відпочиваємо на місці, включаємо тепер ми присідання і махи руками. Починаємо вдох, видох, вдох, видох і видох. 3. Намагаєшся розводити коліна, таз відводити назад. Я ж тебе вчила присідати. Та я ж таке роблю, Світлана. Я все пам'ятаю, як інструкція 7. Пише, я зараз відчуваю, що я балерина. І ще раз 8. Гаразд. Тепер ми зараз трішечки нам треба наш грудний відділ та поясничний розтягнути. Руки ставимо на коліна. Тепер ми на вдох округляємося, ягодиці в себе, і на видох прогиб. Ще 3 рази. Вдох,
Видох. Я не знаю, чи я правильно роблю. Вдох, округляєшся лопатками. Видох. А нам музички не вистачає, правильно ж? Вдох. Ні, давай. Вдох. Пускай голову. Голова вниз. Лопатки вверх. Вдох. Вот. А тепер прогиб. Видох. О, клас. Вдох. Видох. О, це вже правильно. Оце то мене вдох. Не дарма прийшов зранку. І ще раз. Вдох. Все робити. Тепер у нас широка постановка ног. Розігріваємо тепер тазобедрений сустав. Вагу тримаєш на п'ятки і в сторону. Давай. Ширше. П'ятку не відриваєш. Таз назад. Уяви, в тебе ззаді стільчик. І на другу. Давай. І перекати. Давай, ще три. Один. Ось це вже простіше. Коліна тримай. Давай. Два. До мене. Окей, все. І ще раз. І три. Гаразд. Тепер ти ножки прямі. Вперед. Я відчуваю, що я завтра просто не зможу встати. Але... Так, намагаюся достати. Гаразд, не згинаєш коліна. Ну, тоді ось таз відводиш назад. Гаразд. Гаразд. Все? Як ти відчуваєш тягнуться в тебе ззаді? І в мене з розтяжкою все прекрасно. У мене так прекрасно, що можна дивитися, як я розтягуюся постійно. Ми трішки порозминаємо, для того, щоб були готові до планки, до віджимань. Ну, знаєш, єдине, що у нас залишилося, це прыжки, джампінг, для того, щоб повністю вже розігріти наше тіло. Тому давай, разів 10. Ось. 2, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Ну все. Ти відчуваєш, що ти розігрівся? Я відчуваю, що я зараз помру. А тепер давай ми зараз почнемо працювати на різні групи м'язів, у ці 4 вправи, які я раджу. Спочатку ми присідання трогати не будемо, тому що... Ми вже робили. Це чудово, поки що мені все подобається. Давай, ми почнемо з випадів. З випадів? Ще краще. Значить, дивись, так, випадок... Шановні редактора, скажіть, будь ласка, чого ви мене не любите? Чому лише я це роблю? Ангеліна, верніться, будь ласка, до мене. Ангеліна робила. Як струнка, ось ця струна була, але ж... Все, досить говорити, починаємо робити. Я хотів просто відпочити, розумієте? Okay. Дивись так, в випадах важливо ніколи не ставити на одному рівні. Рівновагу втримати важко. Ставимо трошки ногу в сторону. Ми ділимо випад назад. При цьому коліно не... Ні. Коліно, ось, і упор на п'яточку. А тепер видох в сторону. Один. Видох. Два. Видох. Три. Видох. Чотири. Добре. Ми видихаємо на усилля. П'ять. Видох. Шість. Коліно трішки в сторону. Сім. Хорошо. Вісім. Видох. Дев'ять. 10. І ще 5. Давай, 11. Ого. Давай, 12. Оце той момент, коли кажуть... 13. 14. І ще раз. Оп. І тепер на іншу ногу, так? А тепер на іншу ногу. Ого. Не забувай. Пор на п'яточку, на одній лінії не ставимо, в сторону. Почали. Пані, вдох, видох. Один. Видох. Два. Згинай коліно. Три. Хорошо. Видох. Чотири. О, ви навіть не уявляєте, як це болить. Це просто. Давай. Я завтра не стану. Я чотири. Думав, легенька руханка. Чотири. Окей. Видох. П'ять. А можна ще повільніше, бо я не встигаю? Шість. Видох. Сім. Ти можеш так руками робити. Вісім. Видох. Дев'ять. Десять. І ще п'ять. Ну, то ж... Ми ж розуміємо, що ще 5 має бути, бо ж... 4, бо на одну вже робили. Так. 3, 2 і 1. Сьогодні ми зробимо один підход. Завтра ти будеш робити 2. Дякую з душа. Завтра я маю ще раз робити? Звісно. Кожного дня треба робити так? Так. Да. Ну, бажано. Якщо хтось робить ось цю вправу разом зі мною зараз, ви відчуваєте, наскільки це вже важко. Ми буквально тут... Близько 10 хвилин це все робимо, і це вже дуже важко, але ж треба що? Приступимо до віджимань. О, це нормально. Ми пропрацювали нижню частину ніг. Нарешті, нормально. А тепер будемо працювати наверх. Так як я дівчинка, я буду робити з колін. Скільки підходів треба зробити? Давай трішки. Дивись, ми починаємо завжди з двох підходів. Завжди.
Потім кожного разу можна вже збільшувати. Ага, це на коліно, так? Ти так... А ти не звертай увагу, ти собі з носків робиш. Дивися, що важливо. Так, а скільки перерва має бути між підходами? Відновити дихання. Це хвилини, секунд 40-50 плюс-мінус. Скільки? Тобто хвилини в середньому, так? Ну так, да, до хвилини, не більше. Півтори для мене зараз. Дивися. На що я хочу звернути зараз віджимань? Ми будемо робити на дві групи м'язів. Перше – трицепс включається, а друга – це грудна. І ми будемо кожного разу міняти. Зрозумів? Угу, так. Кожного разу ми міняємо. По, ну, давай по 5 на кожну, а там супер, далі подивимося. Клас. Все, починаємо. Поки що ми… Так, ми давай. Ось так? Так. Да. Поміняли. Видах – 2. Видах – 3. 4. Вдох, видох. 5. Ну ось це нормально. Це нормально, 6, тому що це не ноги. 7. Тоді 20 раз. 8. Видох. 9. Я б сказав би ні, але ж ну ж ми ж видах, розуміємо, що. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Вдох, видох. 4, 3, 2 і 1. Стоїш. Можу так потягнутися. Ага, ми вже поняв. Да, перевір дихання. Ще в нас залишилися планки. Ще я був в стилі собачки. Да, тепер у нас залишився кор. Так як я не люблю дуже такі стандартні вправи, ми зробимо планку трішечки видозмінену. Ну, поки що ця вправа мені подобається, я собі сижу, відпочиваю. Це... Ну тоді давай спробуємо наступну вправу. Думаю, що тобі також сподобається. Давай я покажу, угу. А потім ти почнеш. Ми стаємо на лікоть. В бокову планку, так? Твоє завдання – звести лікоть. Ти стоїш прямо на стопі. Лікоть і коліно. Видох. 2. 3, 4. Давай, вставай. Ну, я думаю, що це дуже важко, але зараз я спробую. Ні, це дуже легко. Просто вона трішки інша, включає коси мишці преса, те, що чоловіки дуже сильно так, люблять. Так, я зараз спробую стати так, щоб в мене в базу не впала ще. Так. Так. Ні, давай, щоб ми вдвоє стали, тоді давай так, углом. Ні-ні, піднімайся. Ну, добре, давай ти перш. Окей, добре, давай. Ось давай. Так, так? Да? Ти просто... Я проконтролюю, добре. Ногу правильно тримаю, будь ласка? Так, да, ногу правильно. Таз трошки підняв, все. Коліно і ліко зводиш. Тільки трошки скручуєшся. Ага, поняв, все. 3. Скільки треба 4, разів? Ну, можеш 15. 6. Таз не опускаєш. 7. Я давай. Їду. То треба розвиватися під цю вправу, щоб нога 8. Не їхала. 8. Я потримаю. О, супер, клас, дякую. Давай. 9. 10. 5. Коротше м'язи преса. 6. Давай, ще 4. Видах. Видах. І ще один. Все, молодець, міняємо. На іншу сторону. Ви знаєте, добре, що там двері якраз. Можна вийти в цей момент. Сказати всім до побачення. Знаєш, Світлана, я буду секундочку, я поправлюсь поки що. А, буде знову прохання все ж таки поставити ногу, щоб я собі да, я, не їхав. Я ж для цього, бачиш, і чекаю, поки ти там... Давай, давай. Вправо, я розумію. Поки що має пронулати молитву від того, що я вас тільки. Ну, можеш себе настроїти. Кожен настраюється по-різному. Так, і... Давай. Понеслась. 20 поки. Разів. 15 ми там робили? 15, так, да, робили. Так, да, бачите, ну, як я торгуватися. Це називається економічна ну, тобі освіта. Повезло. Тому понеслась. Так. Так. Два. І скорочиш м'язи. Видах. 3. 4, 5, бідро трохи підніми, 6, о, 7, 8, 9, 10, 5, скорочуй, 4, 3, 2, 1. А ти відчуваєш, що м'язи... Я відчуваю, що я зараз помру. Так, а тепер нас ще осталася одна вправа. Я тепер розумію, чому Ангеліна вийшла. Я тепер розумію, чому кажуть, Олесь попрацює сам. Ангеліна поки що відпочине. Ну, дивись. Будеш сильний, кажуть мені. Ти ж зрозумів, ми пропрацювали нижню частину, да, тіла. Ми попрацювали верхню, да, у нас і плечі навіть трохи
розпочали з тріцепс, а тепер у нас залишився ще кор. Ми тільки що працювали на коси м'язи, а наш ще залишився прямий. Тому ми його робимо теж в планці. А, звичайна планочка? Ну, вона не дуже звичайна. Дивись, твоя задача – стати в планку і при цьому робити рух вперед. А можна паралельно показати, щоб глядачі бачили, як це правильно робити? Зараз покажу. Я просто відтягую час, ви розумієте, щоб чим більше Світлана робить сама, я роблю менше. Все, можна розказувати. Ми лікті поставили на рівні плечей, руки можна ось так. Тепер ми намагаємося вперед, назад. Ага, тобто самими носочками вперед. Ми працюємо вперед-назад, да, лікті просто опора. Ми корпус ведемо вперед, назад. Це працюють якраз м'язи пресу. Працюють м'язи і рук добре. Взагалі все тіло працює, а також і працюють добре м'язи пресу. На що найбільше тут іде якраз концентрація, які м'язи? Саме прес? Ну, я вважаю, що в першу чергу іде добре, активно працює наш прес, верхній, нижній, так? А також дуже добре працюють навіть м'язи наших рук. Можеш спробувати. П'ять раз. Руки так накачаються чи ні? Чи? Ні, тут тільки плечі більше плечі включаються. Да? Да. Клас, плечі нормально. Попередня дельта трішечки працює. Ну, об'єм трохи дає. Да. Скільки разів? Зроби 10, цього досить. Вона не важка, не переживай. Це так здається спочатку. Шановні телеглядачі, зараз ви будете бачити, чи правильно я роблю. Якраз на мені ви зможете побачити помилки і, відповідно, зробити якісь певні висновки, щоб потім їх не повторювати. Головне, Олесь, що ти розумів, в любій планці нам потрібно скорочувати м'язи. Ми не можемо стати і просто стояти. Нам треба їх скоротити, а потім ти робиш рухи, і вони вже працюють краще. Так, ми стоїмо правильно, я став? Да, все. І тепер ось так? Трішки вище, може це, да. Ні, таз нижче. А коли ти ведеш вперед, йди вперед. От, два. Супер. Три. І чуть-чуть більше назад, чотири. П'ять. Відчуваєш? Так, все відчувається, але... Сім. Попу трошки нижче. Вісім. Как би, знаєш, попа в себе. Без прогиба. Ну, гаразд. Можна, до речі, ще отак потягнути спинку, тому що це також дуже важливо. Якби мені сказали, можна лягти зараз, полежати. Давай. Я зараз... Дві вправи на розтяжку, ми вже закінчимо, тому що ми пропрацювали повністю все тіло. Так, розтяжки, це що ми будемо робити? Так, да, це ми будемо знову намагатися на прямих руках достати до полу. Так. Да. Тепер при цьому роби акцент ось на цю ногу. Ага. Затягуйся. Да, я можу тобі трошки допомогти. Та ні, не потрібно. Мене... Ось так, да. Так, на є другу. Моменти, які краще не рвати. Ну так, да, так. Да. Потрібно обов'язково, якщо є якісь проблеми там зі здоров'ям, то обов'язково тренеру поставити. І вперед. Ширший крок став. О, бачиш, ти вже достаєш до полу. Звісно. Ще ширше чуть-чуть. Якщо ось так взагалі стати, ні, отак. Так я достаю на тай. Ну, хорошо, гаразд. Тепер давай ножки разом. Ножки разом. Чудово. Це саме, так? Да? Так. Затягуй. Розтяжка має бути хоча б хвилину. От ти достав до якогось піку і хвилину стоїш. Ого. Так, да, от тоді у нас будуть м'язи краще тягнутися. Ну. Якщо кожного дня бачите таку руханку робити, точніше, за скільки часу можна побачити ефект на собі? Ну. Тобто, там, побачимо, що в нас забралися лишні сантиметри, там, наприклад. У нас, можливо, рельєф, груди стали більш накачаними, плечі побачимо. Ну, скільки часу потрібно? Якщо ти будеш до цих вправ ще включати харчування, да, якщо ти, наприклад, хочеш набрати, ти збільшуєш свою калорійність, білку, в жирах, трішки в вуглеводах. А якщо ти хочеш схуднути, то ти в дефіциті, ти зменшуєш свою калорійність. А по часу скільки? Ну дивись, орієнтуйся, що якщо ти скидаєш це плюс-мінус перший місяць, це може бути до кілограма в тиждень. Це приправи. Кілограм в тиждень? Да. Ого, то це непоганий результат, я скажу. Другий тиждень також може бути кілограм, а далі вже по грам 800. Це ще залежить від того, з якої ти бази починаєш.
Наприклад, якщо набираєш, тебе навіть якщо буде плюс 300 грам, це вже чудово. В тиждень, правильно? Да. Ага. Тому якби можна підрахувати і зрозуміти, явний результат, коли ми ще можемо включати там вакуум, також є одна вправа дуже хороша, явний результат можна побачити за місяць, так що ти вже будеш дійсно дуже бачити результати. А ти будеш їх бачити кожного тижня, тому що ми всі знаємо своє тіло, і кожного тижня буде результат. Але явний, що вже побачать інші, це десь через місяць. Ого, тобто місяць часу, якщо ви хочете схуднути або навпаки набрати, робіть ось таку руханку, але по два підходи, правильно? Ну дивися, перший тиждень ти можеш робити по два, в наступний тиждень ти вже переходиш три, але навіть в кінці вже другого тижня ти вже можеш переходити на чотири. В діапазоні 20 разів, 4 підходи, працюючи так ще три тижні, дуже буде гарний результат. А не буде того, що м'язи звикають до цього всього, і відповідно вони потім не діють? Нехай м'язи звикають до фізичних навантажень, ніж не працюють. М'язи, нікуди вони не діваються, м'язи залишаються, просто коли ми їх не навантажуємо. На тренування наше завдання яке? Кров має прилити до цих м'язів, там будуть мікротріщини, і за рахунок харчування вони відновлюються. Тому дуже обов'язково їх нагружати, обов'язково, да? Так, щоб такий ну, ви відчували прилив, да, крові. І за рахунок харчування ми відновили. Все, м'язи працюють, м'язи потрібні. Коли ми їх не чіпаємо, то тоді є проблема. Вони думають, що ми не потрібні. І вони починають ну, всихатися, давай так скажемо. І потім вони нікуди не діваються. Але вони вже не так нам приємні, коли вони в тонусі, нам легше рухатися, легше жити, а коли вони вже не активні, то у нас тоді починаються проблеми і з суставами, і з всім іншим. Тому проблем з суставами і з усім іншим не буде, будь ласка. Святочко, я тобі дякую, чисто по-дівочому, бо тепер відзнаю, що таке справжня фітнес-ранкова руханка. Як я дивилася, як я сміялася, але ти витримав, ти молодець. Свята, те, що ти робиш, мені здається, знаєш, тепер треба спробувати і мені. На ньому перевірила, вижив, тепер можу і я. Обов'язково потрібно спробувати буде на Ангеліні, тому що Ангеліна – це суцільне задоволення, тобі скажу. Суцільне задоволення спостерігати над собою, як ти робиш це все неправильно. Ну, дещо було нормально, дещо було... У тебе трішки танці були, знаєш, я коментувала. Ну, ти ж простила, бач, кажеш, ти не танцюєш зі мною? Типу, ось я якраз вивчав танці, щоб можна було потім потанцювати, зняти тобі якийсь тік-ток, ось так, як ти просила. Це просто неймовірно класно, але те, що... Так, мені просто, знаєш, тепер цікаво, Свята, це була така разова акція, чи буде Лес тепер це щоранку повторювати? Віджимання 100%? Так, так віджимання – це легко, а ось такий комплекс. А от випади? Комплекс – ось це випади. Щоб ви собі розуміли, в мене зараз м'язи так навантажені, відчуття, що вони просто порвалися і все. Ну, завтра мені буде дуже весело, тому дякую вам за те, що ти вийшла і не сміялась наді мною вже всередині. Я нагадаю, що у нас була Світлана Садова, майстер спорту з пауерліфтингу, дієтолог.